Ядерний сніжок або страхітлива операція із романтичною назвою, як у 1954 році влада СССР опромінила 45 тисяч солдатів та 10 тисяч цивільних. Так Кремль готувався захопити Європу у Третій світовій війні. Чому десятиліттями комуністи так ретельно приховували свій злочин? І лише в останні роки існування Совєтського Союзу стало відомо, що бійців спеціально піддавали радіоактивному зараженню, аби виявити, як воно впливає на людей. Тобто тисячі військових були у ролі піддослідних пацюків. Пекло на землі, ім'я якому Семипалатинський полігон у Казахстані. Як так сталося, що ядерну зброю випробовували у місцевості, на якій продовжували жити люди. І це при тому, що за 40 років там підірвали 600 ядерних та термоядерних бомб. Деякі вибухи були настільки потужними, що на їхньому місці пізніше утворювалися цілі озера. Жовтень 61-го, або як Кремль намагався залякати Америку моторошною цар-бомбою, яка була в 10 разів потужнішою за усі боєприпаси, використані під час Другої світової війни. Екіпаж одягає защитні очки. Приближається к точці взриву. Висота 4000 метрів. Осталось 3 секунди. 2, 1, 0. Вибухи, смерть, опромінення і хвороби – піддослідні тварини, яких прив'язували у місцях ядерних випробувань і прирікали на жахливі муки. Из 500 животных, расположенных в траншеях и сооружениях до дистанции 1500 метров, погибли от лучистой болезни 300 животных. У овцы, находившейся на расстоянии 1200 метров, парализованы задние конечности в результате повреждения спинного мозга ударной волной. Друзі, вітаю! З вами канал «The Documentalist», і сьогодні ми розповідаємо, якою ціною в СССР розробляли та досліджували ядерну зброю, як усе це не лише перетворювало на пустелі тисячі гектарів земель, але і змінювало людські долі. Усе заради того, щоб нагнати жаху на світ. Пройшли роки, але нічого не змінилося. Як тільки путінська орда зазнає поразки на полі бою, а союзники виділяють українцям нове озброєння, у Кремлі починають погрожувати ядерною зброєю і рахують, за скільки часу ракета долетить до Вашингтона, Лондона чи Брюсселя. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Вересень 1954 рік. Тоцький полігон Оренбурзької області. Там за ініціативи совєтського уряду під керівництвом Нікіти Хрущова проводять одні з перших ядерних випробувань комуністичної країни. Ними безпосередньо керує маршал Георгій Жуков, який ще в часи Другої світової зарекомендував себе як м'ясник, оскільки відзначився надзвичайною жорстокістю і байдужістю до життя простих солдатів, масово кидав їх на забій. Ось і в цих ядерних навчаннях, що отримали доволі поетичну назву «Сніжок», брали участь 39 тисяч бійців та 6 тисяч офіцерів. Розмах справді вражав. Крім великої кількості військовослужбовців, на полігон пригнали безліч військової техніки. 600 танків та самохідних установок, 500 артилерійських гармат, 600 броньованих транспортних машин, 320 літаків, сотні військових автомобілів. Завдання усієї військової армади було просте – відпрацювання можливостей прориву оборони супротивника з використанням ядерної зброї. Такого ніхто і ніколи ще не робив. За задумом совєтських генералів, супротивником мала бути одна із європейських країн. Через це і Тоцький полігон вибрали не випадково, адже місцевість, горби, пагорби, ліси та рівнина там нагадувала типовий рельєф Західної Європи, де, на думку партійних босів Кремля, мала б розпочатися Третя світова війна. Ви скажете, хвильку, на календарі лише 1954. Від завершення Другої світової пройшло менше як 10 років. Яка ще Третя світова? Та ні, друзі, усе правильно. Річ у тім, що совєтське керівництво продовжувало марити світовою пролетарською революцією. Отримавши контроль над Східною та Центральною Європою, Сталін будував плани подальшого просування на Захід.
На думку совєтського розвідника, утікача, капітана Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил СССР Віктора Суворова, сталінське вторгнення у Європу мало розпочатися на кордоні Західної Німеччини, країни, створеної з окупаційних зон США, Великої Британії та Франції. А головним аргументом Кремля у завоюванні Європи мала стати нова зброя – ядерна, яку слід було випробувати в умовах максимально наближених до реальних. Друзі, за хвильку ми продовжимо, і попереду на вас чекає усе найцікавіше. Але зараз я попрошу вас підтримати невеличкий, але терміновий збір. Хлопцям зі 155-ї бригади 5-го танкового батальйону, це, до речі, наші хороші знайомі, дуже потрібен новий бойовий пікап. Його ціна невелика – 250 тисяч. Волонтери уже знайшли підходящий варіант і готові пригнати його з-за кордону. Проблема лише у відсутності коштів. Хто може, скиньте по кілька гривень. Вся інформація в описі до цього відео. І ми продовжуємо. Отже, коли Сталін помер, то втілювати у життя його ядерні амбіції сповна продовжив Нікіта Хрущов, який на той час зумів стати першим секретарем ЦК КПСС. Це саме він призначив на вересень 1954-го перші в історії Союзу загальновійськові навчання із застосуванням ядерної зброї. На полігон приїхав не лише Хрущов, але й голова уряду Георгій Малінков та керівники усіх військових округів СССР. Ніби демонструючи власну міць, совєти запросили на навчання і іноземних гостей, представників дружніх країн соцтабору, а також військових аташе нейтральних Швеції та Фінляндії. Усі присутні були на нервах, адже з літака Ту-4 пілоти повинні були скинути бомбу РДС-2 потужністю 40 кілотон, що перевищувало сумарний показник зарядів, скинутих американцями на Хіросіму та Нагасакі. Після цього, всупереч пекельному радіоактивному забрудненню, в атаку мали піти війська, прориваючи умовну оборону в районі вибуху за допомогою бронетехніки, артилерії та авіації. Цікаво, що довкола полігону на дуже близькій відстані знаходилися села, у яких мешкали звичайні люди. Вони вже встигли звикнути, що там постійно проходили навчання, щось стріляло та вибухало. Але все це було звичайне, а не ядерне озброєння, яке великих ризиків не несло. Та замість того, щоб повністю евакуювати населення, усе, що зробили військові, то це поділили довколишню територію на 5 зон. Евакуації підлягали тільки мешканці з першої зони, ті, що жили від епіцентру вибуху на відстані до 8 кілометрів. Люди з другої зони відстанню від 8 до 12 кілометрів за інструкцією повинні були за 3 години до вибуху покинути будинки та сховатися у природних сховках, ямах та ярах. Далі за поданим сигналом лягти обличчям до землі. У зоні номер 3, це дистанція від 12 до 15 кілометрів, мешканці отримали вказівку просто відійти від споруд і будинків і лягти на землю. А у 4-й зоні, яка знаходилася на відстані від 15 до 50 кілометрів, селяни навпаки повинні були сховатися у будинки, щоб уникнути радіаційного ураження через можливу ядерну хмару. І це все, що треба знати про СССР, як там цінували людське життя та здоров'я. Запомните эту местность. Через несколько секунд над ней произойдет атомный взрыв. Отже, о 9:33 за командою Жукова з висоти у 8000 метрів пілот Ту-4 скинув з люка бомбу, яка, як і було заплановано, підірвалася в повітрі на висоті у 350 метрів. Як згадували очевидці, одразу після цього Оренбурзький степ струсонув пекельний гуркіт. Земля ніби хитнулася і втекла з-під ніг. Пройшла вибухова хвиля. У повітрі після сліпучого спалаху виріс яскравий ядерний гриб. Перелякані селяни не розуміли, що коїться. Вони вибігали на двір і бачили величезну чорну хмару, що рухалася просто на них. Як згадували пізніше очевидці, людей охопив панічний страх. Ніхто не сумнівався, що це кінець світу. Бабусі молилися, випрошуючи у Бога милосердя для дітей.
хтось побіг ховатися у підвал. Про те, що на землю щойно впала надзвичайно потужна ядерна бомба, ніхто не здогадувався. Маршал інженерних військ Олексій Прошляков, який керував будівництвом захисних об'єктів для навчань, згадував, як після спалаху усі зняли світлозахисні окуляри і побачили страшну картину руху ударної хвилі, яка змітала усе на своєму шляху, ламала і притискала до землі ліс та іншу рослинність. Далі хвиля дійшла до вежі трибуни. Хто не тримався за поруччя, був звалений нею на підлогу. Ті, хто не тримав головного убору, залишився без нього. Обличчя вкрила сильна засмага. Земля перетворилася на шлак і була ніби збита, згадував майор медслужби Бухановський, який опинився в зоні випробувань за півгодини після вибуху. Усюди палали пожежі, злітали птахи з обпаленими крилами. Багато піддослідних тварин просто згоріли. Чимало корів, овець, коней були поранені. Броньована техніка, яка знаходилася на відстані у 1000 метрів від епіцентру, була ніби вдавлена в землю. Вона сплавилась. Від лісу не залишилося нічого. Трохи далі почали з'являтися пеньки, згодом частина стовбурів, потім дерева зі згорілими верхівками, згадував уже інший військовий. Зрештою, ми можемо побачити усе це жахіття на документальній хроніці, яка збереглася з того дня, адже оператори усе ретельно фіксували на камеру. Горят находящиеся в районе атомного взрыва самолеты, автомашины. Горят и перевернутые ударной волной танки. Наш взвод, розповідав Віталій Балуєв, був за 4 кілометри від епіцентру вибуху. Хтось був ближче, хтось далі. Іншим доручили перебувати в танку чи автомобілі. Нам дали команду лежати на землі і не підіймати голову. Зловісну тишу порушив страшний вибух, від якого затремтіла земля. Було психологічно важко, накрила хвиля самотності і безпорадності, страху та жаху. У мене сповзла з голови каска, і я витягнув руки, щоб її натягнути. Цих секунд вистачило, щоб отримати променеве опромінення кистей. Коли в небо на висоту 6 кілометрів піднявся ядерний гриб, ми звелися на ноги і дивилися на це диво. Плата за цікавість була такою: опік сітківки очей, шкіри, пошкодження слуху. Природа теж відреагувала миттєво. За півгодини після вибуху почалася сильна піщана буря. Вітер був такої сили, що пісок, який перетворився на скло, дряпав шкіру, як наждак. За роки ми зрозуміли, чому саме тоді відбулося випробовування атомної зброї. США планували скинути бомби на великі міста СССР. І випробування нашої нової зброї на Тоцькому полігоні було попередженням. Ми маємо чим відповісти вам. Можливо, саме цей вибух врятував людство від ядерної катастрофи, а також допоміг ученим зрозуміти силу впливу атома на людину, тварину, техніку. Спершу нічого не боліло, але потім почало випадати волосся. Часто з носа текла кров, хворів шлунок, почервоніла шкіра, руки стали набрякати. Навіть невелику річ було важко тримати. Але тут найголовніше, а що ж було далі після вибуху? А далі, попри пекельно радіоактивну куряву, пролунала команда до бою. Солдати вискочили з укриттів, почали відкопувати позиції та техніку, а потім рушили до епіцентру, де розірвалася бомба. Одночасно розпочалася потужна артпідготовка, якої не пам'ятали навіть учасники штурму Берліна. Аналогічною була ситуація і у повітрі. Як пише у своєму матеріалі журналіст Олег Шама, через 21 хвилину після вибуху 39 бомбовозів Іл-28 та 6 винищувачів Міг-17 на висоті 7 кілометрів проскочили через пиловий стовп атомного гриба. Потім 3 полки реактивних штурмовиків та ще 3 полки винищувачів. Усього разом 320 літаків атакували умовні цілі у зоні ураження. Тобто без жодного захисного одягу, у звичайних плащ-палатках та протигазах тисячі совєтських солдатів кинулися через зону радіоактивного ураження ламати умовну оборону уявного супротивника. Як усе це виглядало, можемо зрозуміти знову ж таки з цієї документальної хроніки. Вона не в надто хорошій якості, але дає можливість відстежити хронологію подій і як все відбувалося. Данные радиационной разведки позволили сделать вывод, что наступление войск через район атомного взрыва с применением средств защиты
возможно. Войска, применяя индивидуальные средства противохимической защиты, проходили по местности в этом районе без всяких последствий для здоров'я личного состава. Як ми бачимо, бадьорий голос диктора запевняє, що жодної небезпеки немає. Очевидно, що проблеми не бачило ні політичне, ні військове керівництво. Генерал Зеленцов, який спостерігав за навчанням з далекого укриття, впевнено переконував, що солдатам нічого не загрожує. Він казав, що зосереджені у хмарі радіоактивні продукти вибуху та частина ґрунту, затягнута в нього, були підняті на висоту понад 10 кілометрів і почали випадати приблизно через годину після вибуху, коли хмара перемістилася на десятки кілометрів. На той час радіоактивні елементи, переконував генерал, переважно розпалися, а ті, що залишилися, розсіювалися на місцевості, не створюючи небезпечних рівнів зараження. Таким чином, між радіоактивною плямою навколо епіцентру і радіоактивним слідом виявилася відносно чиста зона, по якій і пройшли війська, що наступали. Але усе це, звісно, була лицемірна брехня, бо говорити про безпеку міг хіба що душевно хворий. Як виявилося, пізніше війська в зону радіоактивного ураження кинули спеціально. Командування цікавило одне – чи можуть солдати, пройшовши через ядерний вибух, зберігати свою боєздатність? Боєздатність хоча б на короткий час, щоб проскочити зону, прорвати оборону і знищити супротивника. Про наслідки опромінення, які проявляться пізніше, тоді ніхто не думав, а вони проявилися сповна. Скажімо, один із учасників навчань впродовж наступних 25 років переніс 71 госпіталізацію та 8 операцій, з яких одна була пов'язана з раковою пухлиною. У 27 він отримав онко, у 30 інфаркт, майже осліп. І таких випадків були тисячі. Але люди навіть не могли претендувати на пільги і були змушені мовчати, адже дали підписку про нерозголошення військової таємниці терміном 25 років. У своїй книзі Суворов, про якого ми вже згадували раніше, стверджує, що всі учасники операції на Тоцькому полігоні дали письмове зобов'язання мовчати. В особистих документах їм зробили фальшиві записи про те, що у вересні 54-го вони перебували на Далекому Сході, Заполяр'ї чи Середній Азії, де завгодно, тільки не в Оренбурзькій області. У результаті тим, хто пережив навчання і в кого пізніше на тлі опромінення виникли проблеми зі здоров'ям, лікарі не могли поставити правильний діагноз. Причини нездужання не розголошувалися. Лише в 91-му Верховний Совет РФ прирівняв учасників «Сніжка» до ветеранів підрозділів особливого ризику з наданням їм виплат та пільг, а в 94-му на Тоцькому полігоні встановили пам'ятник, присвячений усім учасникам навчань. Їх почали називати ядерними чи атомними солдатами. Некраща доля чекала і на мирних мешканців, які одразу після вибуху бомби повернулися у свої будинки, бо не розуміли загрози, ніхто нічого не говорив, усе тримали у таємниці. Є спогади, як селяни прийшли додому і застали там осліплих корів та коней, обгорілих і незрячих кішок та собак, які тинялися вулицями і городами. Від побаченого селяни не могли стримати ридання. Щоб усе приховати, солдати виловлювали тварин і відвозили їх якомога далі із сіл. За якийсь час про випробовування на Тоцькому полігоні забули. Люди пили воду з криниць, вирощували овочі і тішилися щедрому урожаю грибів та ягід, а вже за рік-два починали хворіти. Звісно, що усю провину совєтська влада заперечувала до останнього, а самого маршала Жукова за успішне проведення навчань хвалили. Запам'яталася його постійна, наполеглива вимога – усе продумати, зважити, прорахувати, не допустити загибелі людей, адже все було новим, непередбачуваним. І Жуков із цим завданням впорався. Навчання пройшли успішно. Тоді я побачив і переконався, який це був неперевершений військовий талант. Таку характеристику дав йому один із офіцерів, що брав участь у навчаннях. Друзі, звісно, що це був не єдиний випадок. Таких ядерних навчань в СССР проводили десятки. Річ у тім, що у створенні атомної бомби Кремль багато років гнався за Америкою, але Вашингтон завжди давав комуністам фору і в ядерних перегонах йшов далеко попереду.
За 2 тижні після бомбардування Хіросіми, нагадаю, це було у серпні 45-го, у Москві одразу створили спеціальний комітет з використання атомної енергії, який очолив Лаврентій Берія. Керівник НКВД отримав необмежені повноваження, назвемо це так, щоб мотивувати вчених та конструкторів на створення ядерної зброї. Однак ні мільйони в'язнів на уранових рудниках, ні секрети американських розробників, що їх зуміли вкрасти совєтські агенти Юліус та Етель Розенберги, не допомогли створити американцям конкуренції. Нагадаю, що Розенберги – це були американські комуністи, яких у часи Холодної війни стратили на електричному стільцеві за звинуваченням у шпигунстві на користь СССР. Щоправда, свою провину подружжя до останнього заперечувало. Згодом з'явилися версії, що креслення бомби Кремлеві могли передати не вони, а інший фізик. Так чи інакше, але вже влітку 49-го комуністична імперія під проводом Сталіна випробувала свою першу атомну бомбу. І це сталося на сумнозвісному Семипалатинському полігоні у Казахстані. Осталось 5 секунд. 4, 3, 2, 1, 0. Цей перший вибух відкрив нову сторінку в історії Холодної війни та перетворив Семипалатинський полігон на воістину страшне та демонічне місце, про яке ми також мусимо згадати. Адже за 40 років совєти підірвали там близько 600 ядерних та термоядерних бомб. Робили це всупереч тому, що за 70 кілометрів від епіцентрів вибухів жили люди. Їх не лише не відселяли, але змушували виходити із своїх домівок і дивитися на вибухи, щоб згодом знову ж таки, як і у випадку з Тоцьким полігоном, відстежувати вплив радіації на людський організм. Мало того, після першого вибуху Лаврентій Берія запевняв, що в Семипалатинському регіоні взагалі ніхто не проживає. Як я вже говорив раніше, на полігоні було проведено сотні вибухів, і кожен з них супроводжувався нелюдськими експериментами. Кадри, які ви зараз бачите, відзняті влітку 1949-го. Змонтований в атмосфері цілковитої секретності, фільм показали Сталіну, щоб він на власні очі побачив руйнівні можливості ядерної зброї. У документальній кінострічці покроково і детально демонструють, як вона знищує цегляні та бетонні конструкції, спалює броньовану техніку і вбиває тварин, яких заради експерименту ліквідовували у неймовірно великих кількостях. Усе заради того, щоб марення кремлівського тирана завоювати світ мали реальні обриси. От лучистой болезни погибли все животные, находившиеся на открытых площадках до дистанции 1500 метров. Из 500 животных, расположенных в траншеях и сооружениях до дистанции 1500 метров, погибли от лучистой болезни 300 животных. У овцы, находившейся на расстоянии 1200 метров, парализованы задние конечности в результате повреждения спинного мозга ударной волной. У облученных собак на 5-й день появляются первые признаки лучистой болезни. Общая вялость, отсутствие аппетита. Овца с дистанции 1250 метров погибает от лучистой болезни. Подробиці першого ядерного вибуху, що його в 49-му році провів СССР у Семипалатинську, дуже добре описані. На різних відстанях від ядерного заряду військові встановили 53 літаки, 32 одиниці бронетехніки, а також інше майно різних видів совєтських військ. Для проведення медико-біологічних досліджень туди привезли 1538 тварин, у тому числі 417 кроликів, понад 170 овець та кіз, 64 поросят, 129 собак, 375 морських свинок, 380 білих мишей та щурів. Залишилися дані, що одразу після вибуху загинуло 368 тварин, а тих, що вціліли, того ж дня вивезли у віварій для спостереження за їх станом. Віварій, хто не знає, це приміщення для утримання та розведення лабораторних тварин.
Натомість бойова техніка в радіусі 500-550 метрів була понівечена і перевернута. Танки лежали на боці із зірваними вежами. Цікаво, що вбивчу атомну бомбу, яку скидали чи везли на полігон, чомусь називали нареченою. Про це у своїй книзі «Полігон смерті» пише колишній фронтовик Андрій Жаріков, який брав участь у випробуваннях. «Наречена їде», пише він, і на дорозі все завмирає. Ніхто не має права з'явитися ні попереду, ні позаду. Не приведи, Господи, опинитися на шляху нареченої. Після вибухів на небі було видно ядерний гриб. У вісні я відчувала, як трусилася долівка. Коли ми почули землетруси, то знали, що зараз буде вибух. Врешті-решт звикли до цього. І тоді бомби почали підривати без жодного попередження. Згадувала ядерні випробування одна з мешканок казахського міста Курчатов. Я народилася у Семипалатинську. Мені було 10 років, коли за наказом Берії вперше натиснули кнопку, розповідала в інтерв'ю росіянка Єлена Якубовська. Народ ніхто не попереджав. За кілька хвилин до вибуху у школі пролунав дзвінок, і нас вивели на вулицю, а треба було ховати. На жаль, вчителі просто не розуміли, що відбувається. Пам'ятаю, у будинках вилітали вікна, тріскали печі. У місті досі є пам'ятники того часу, зруйновані будинки. По моїй сім'ї цей полігон пройшовся комбайном. Мами не стало в 53-му році. Пішла у розквіті сил через онкологічне захворювання. Я сама все життя лікуюся у гематологів та інших фахівців. Не дозволила собі народити. Була змушена виїхати із Семипалатинська, оскільки там загрожувала повна інвалідність. Навряд чи хтось може точно сказати, скільки людей постраждало через ядерні випробування, оскільки був гриф секретності. До прикладу, моя мати померла після операції на рак шлунка, а у свідоцтві про смерть написали «гостра серцева недостатність». За документами, людина могла померти від будь-чого, лише не від захворювань, викликаних радіацією. Якщо в інших країнах такі страшні експерименти проводилися на безлюдних територіях, в пустелях чи на островах, то Семипалатинський полігон став єдиним випробувальним простором, де жили і досі живуть люди. У результаті повсякденним явищем для мешканців регіону стали ракові захворювання, страхітливі фізичні мутації та вади, з якими народжувалися діти, деформації серед тварин та худоби. У 2010 році британський режисер Ентоні Бутс випустив документальний фільм «Після апокаліпсису» про людей, які постраждали від Семипалатинського ядерного полігону. Коли дивишся його, то розумієш, що свій Чорнобиль у мешканців Казахстану з'явився значно швидше. І справді, хоч полігон закрили ще в 91-му, він досі є пекельною виразкою на тілі країни. Приміром, у 2021 році кількість нових випадків захворювання на рак у Казахстані збільшилася на 25-30% і досягла 36 тисяч. Найбільше хворих саме біля колишнього полігону і в сусідніх до нього регіонах. Усупереч руйнівним наслідкам для довкілля та людей, СССР щороку лише нарощував темпи ядерних озброєнь, а з ним і постійні випробування на полігонах. Через це світові експерти іронізували, що навіть у мирний час Кремль змусив своїх громадян пережити декілька ядерних війн. Скажімо, у жовтні 61-го року саме Совєтська імперія, якій всюди вважалися вороги, провела випробування найпотужнішої ядерної зброї в історії людства, яку назвали цар-бомбою. Уявіть собі на хвильку, вона була в 10 разів сильнішою за усі боєприпаси, які підірвали під час Другої світової війни. Її тротиловий еквівалент складав 50 мільйонів тонн. Бомба приближается к точке взрыва. Высота 4000 метров. Осталось 3 секунды. 2, 1, 0. Взрыв сопровождался световой вспышкой необычной силы. В этот момент самолет-носитель находился в 45 километрах от места сброса. Вспышка и последующее свечение, несмотря на сплошную облачность, были видны в радиусе до 1000 кілометрів. Тоді на місці вибуху виріс величезний ядерний гриб, який піднявся на висоту у 80 кілометрів, а вибухова хвиля обійшла землю тричі. План, який виношував Хрущов, тобто залякати до смерті американців, спрацював. У 1963-му США, Великобританія та СССР
підписали договір про заборону випробувань ядерної зброї в атмосфері, космічному просторі та під водою. Після цього їх проводили виключно під землею. Комуністична імперія гучно святкувала перемогу, адже лише через півроку після польоту Юрія Гагаріна у космос вдалося показати світові наявність надпотужної зброї. У той час світ перебував у заціпенінні. Це випробування вело мене в стан такого шоку, якого я не відчував ніколи раніше, зізнався прем'єр-міністр Японії Хаято Ікеда. І тут, до речі, нічого дивного, бо вихваляння ядерними боєголовками і намагання залякати світ у Совєтів почалося ще тоді. Ще у 1947 році Леонід Утьосов співав пісню «Я демобілізований», де є такі рядки: «Коль враги пойдут по нас, будет выполнен наказ от трудящихся всех масс. Приготовят и у нас, вроде атомный фугас, то, что надо, в самый раз, и кое-что другое». Друзі, з вами був канал The Documentalist, і сьогодні ми говорили про ядерні випробування в Совєтському Союзі. Якщо ви додивилися випуск до кінця і він вам сподобався, то підпишіться на канал, нам буде приємно. Також ви можете підтримати нашу творчу команду через Monobank чи PayPal. І дякую тим людям, які здійснюють донати на постійній основі, адже це дає нам змогу рухатися вперед. Бережіть себе, зустрінемось!